До українських військовополонених, яких утримують на тимчасово окупованих територіях та в Росії, не допускають представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Про це під час брифінгу у Запоріжжі заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За 8 місяців повномасштабного вторгнення РФ представники Червоного Хреста жодного разу не мали доступу до місць перебування українських військовополонених. Це стосується як Оленівки, так і інших місць, де утримують українців. Великий обмін, а саме 200 військовополонених були повернені. З кожним ми поспілкувались. Жоден громадянин України не сказав, що він навіть бачив представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тому проблема в тому, що чому я так відверто кажу, на мій погляд, Російська Федерація використовує системно катування і застосовує їх до наших військовополонених саме через те, що вони чітко розуміють, що Міжнародний комітет Червоного Хреста не тільки не виконує свій мандат, а навіть не вимагає його виконання від Російської Федерації. Міжнародний розголос надважливий у цій справі, зазначають політики. Одним з дієвих кроків називають резолюцію, яку днями ухвалила парламентська асамблея Ради Європи про визнання РФ країною з терористичним режимом. Крім того, голова Офісу президента Андрій Єрмак поставив ультиматум Міжнародному комітету Червоного Хреста. У ньому йшлося про обов'язковий візит представників організації до українських військовополонених в Оленівці протягом 3 днів. Інакше Україна залишає за собою право формувати іншу гуманітарну місію, котра зможе це зробити. Нагадаємо, у Комітеті Червоного Хреста неодноразово зазначали, що Росія не дає безпекових гарантій представникам місії, через що вони не можуть потрапити до місць утримання українських військовополонених. Ми, розглядаючи статтю і інформацію, опубліковану буквально вчора на офіційному сайті Міжнародного Червоного Хреста Женева, побачили, що їх офіс в Донецьку готовий до здійснення такої місії і виїзду до Оленівки. Чому країна з режимом тероризму не дає такий доступ? Для того, щоб скрити тисячі військових злочинів. Їх українська прокуратура в різних регіонах зареєструвала вже більше 58 тисяч.